Якщо ви цю людину поставите, вона вам буде люба, так що нехай вам Господь Бог допомагає. Все, будьте здоровенькі на цьому слові. Підтримую та боротьбу. Вже народ не буде терпіти. 2004 року не буде. Те, що в нас робиться кругом, по больницях, які крахоборства, по школах беруть, які взятки кругом. Білі церкви. Да, білі церкви, да. За відставку виконкому, за відставку міського голови і за відставку депутатів. Парк Януковича під Гостомелем, там цих 12 автомобілів, ціна кожного з яких була біля мільйона доларів. Це ті люди, які мали відношення до партії влади, вони повинні однозначно піти у відставку, тому що коли людей вбивали, вони спокійно залишалися на своїх посадах. Як я один з керівників правого сектора, заявляю вам, що ми вам ставимо ультиматум. Ви маєте написати заяву про відставку, так як ви належали до злочинної партії, яка давали, керівники якої давали накази знищувати своїх громадян. Тому ви не маєте морального права далі керувати містом. Хай відбудуться дострокові вибори. Якщо громада вам довіряє, вона знову за вас проголосує. І якщо вони довірять людині іншій, то ви самі розумієте, що для вас це буде означати також і закриття вашої взагалі політичної кар'єри. Опорою партія регіонів в моїй роботі ніколи не була. Тому що мене опорою місце Біла Церква. За вашою спиною висів Янукович, і ви були його адептом тут. Маршрутки ви не пускали мене. Туди заява. Ви йди. Я не знаю, что ты такой. Я не знаю, что ты такой.